Сказати, нехай каже. Ніхто не командує. Будь ласка, представники міліції, підійдіть сюди. Є людина, яка провокує ситуацію. От тут. Її оточили. Будь ласка, представники міліції. Щоб руки простягнув! Руки забирав! Забрав руки! Руки забрав! Руки забрав! Все добре. Я прийшов за своєю волею. А чого він мене обзиває? Чого ти мене обзиваєш? Я попросив, спитав, хто такий коло мікрофона. Він мені не відповів. Мені треба знати, хто він такий коло мікрофона. Ага. Руки простягаєш! Руки забрав! Хто такий? Всі сепаратиші на я не пройдемо. Я запитав, хто біля мікрофону. Стаття карного. Я маю право спитати, так, звичайно. Я маю право спитати, хто біля мікрофону. До мене простягають руки. Я питаю, хто біля мікрофону. А мені не все одно. Мені важливо знати, хто біля мікрофону. Кого він представляє? Мені важливо знати, кого він представляє. Я хочу я в нього спитав, хто він такий. Я підійшов і запитав. Я підійшов і запитав. Якби вас 10 людей брали за обличчя і вас простягали, то ви ще є ваші знайомі. Я дуже спокійний порівняно зі всіма людьми, які до мене простягали руки. Поїхав. Ще не вмирав. Ви заспокойтесь, я вас так само прошу. Шановні, давайте не торіть на провокацію, будь ласка. Ви хочете щось запитати? Я запитав, хто людина біля мікрофону? Я хочу знати. Ви знаєте, хто біля мікрофону? Вам не цікаво? Я і вас не знаю. Вам не цікаво, хто біля мікрофону? Вам цікаво, хто біля мікрофону? Після вашої ради стало цікавіше. А хочете я вам скажу, тому що в нього мікрофон є, а у мене нема. Цей конституційний суд, цей склад конституційного суду зробив зраду 30 жовтня 2010 року. Януковича привів диктатство і на узурпацію влади. Склад суду змінився на кілька людей. Там одиниці перевага. Якщо бажаєте заподіпшу, тільки не створюйте тут провокації. Добре? Дозвольте. Все, розходимося. Розходимося. Я спокійний. Так, все, бачимо. Нормальний пацан. Так от цей склад суду.